Виникнення землеробства та скотарства Неолітична революція. Неоліт був найвищою та останньою стадією кам'яного віку. В епоху неоліту швидше удосконалювалися знаряддя праці завдяки розвиткові технології їх виготовлення. Людина навчилася не тільки шліфувати і полірувати кам'яні знаряддя праці, а й пиляти та свердлити камінь. Жінки, що займалися збиральництвом, звернули увагу на те, що із зерен, які випадково впали на землю, виростає нове стебло. Так, завдяки жінці, зі збиральництва виникло землеробство. А люди, що займалися здебільшого землеробством, перейшли до осілого способу життя. Чоловік, що займався полюванням, винайшов скотарство. Ще в епоху мезоліту першою домашньою твариною став собака, вірний друг і помічник людини на полюванні, надійний охоронець поселень від диких звірів. Людина приручила свиню, вівцю, козу, потім бика, віслюка і деяких інших тварин. Виникнення землеробства і скотарства мало величезне значення в житті людини. Якщо раніше, займаючись полюванням і збиральництвом, людина одержувала від природи в готовому вигляді все необхідне, то тепер хлібороб і скотар самі виготовляли потрібні продукти. Це означає, що відбувся перехід від привласнювального господарства до відтворювального. Початок обробки металів і виникнення ремесел. А люди, що перейшли до осілого способу життя, мали досить часу, щоб зайнятися ремеслом, виготовленням необхідних предметів побуту, знарядь праці. Однією з найважливіших подій неоліту був винахід кераміки це важлива і характерна ознака неоліту, який ще називають керамічним віком. До найбільших досягнень пізнього неоліту належить винайдення прядіння і ткацтва. Пізніше, коли винайшли ткацький верстат, одна ткаля на ньому виробляла стільки тканини, скільки могли виткати вручну 500 жінок. Наприкінці епохи неоліту людина зробила нове велике відкриття. Вона почала використовувати метали для виготовлення знарядь праці. Першим таким металом була мідь, температура плавління якої невисока. Період поширення мідних знарядь називають енеолітом мідно-кам'яним віком. Мідні знаряді праці не витіснили кам'яні, мід занадто м'який метал, тому, наприклад, зрубати дерево мідною сокирою складно. Але величезне значення мав сам факт використання металу, що визначило подальший розвиток техніки. Пізніше людина навчилася сплавляти мідь з іншим металом, оловом або свенцем, і отримувати міцніший сплав бронзу, з якої виготовляли знаряддя праці, зброю, прикраси. Отже, в епоху неоліту відбулися величезні зміни. Найголовніше з них людина почала займатися рільництвом і скотарством. Крім цього, виникли гончарство, ткацтво. До неоліту належать численні знахідки. Довбаних човнів, весел, лиш і саней усе це так змінило життя людей, що вчені мають підстави вважати, що відбулася неолітична революція.